На 64-му пісенному конкурсі Євробачення, що цьогоріч проходитиме у Тель-Авіві, відбулися перші репетиції. Про це повідомляється на офіційному сайті конкурсу. Серед перших сцену випробували представники Кіпру, Чехії, Фінляндії, Польщі, Словенії, Чорногорії, Угорщини, Білорусі та Сербії. Після репетиції виконавці зустрілися зі своїми прихильниками та пресою. Нагадаю, що Україна цьогоріч не братиме участі у пісенному конкурсі, оскільки переможниця нацвідбору Маруф не дійшла згоди з НСТУ щодо договору. Натомість український артист Андрій Данилко у своєму сценічному образі Вірки Сердючки виступить у Тель-Авіві, як запрошена зірка, і виконає пісню «Той», з якою торік перемогла на Євробаченні представниця Ізраїлю Нетта Барзілай. Півфінали Євробачення відбудуться 14 та 16 травня, а фінал, де визначиться переможець, 18 травня.